Вранці олександрійці зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченкові, аби вшанувати захисників і захисниць України. До присутніх звернулися керівники міста та району. Ми показали, що ми здатні захистити свою Україну. І сьогодні крок за кроком, квадратний метр за квадратним метром, ми заберемо свою землю у окупанта і будемо мирно жити в своїй країні. Бажаю скорої перемоги всім нам. Бажаю міцного здоров'я всім олександрійцям. Бажаю сили, мужності нашим захисникам. Слава вам і слава Україні! Хвилиною мовчання учасники заходу вшанували загиблих у війні з Росією. Захисникам і захисницям, представникам різних силових структур та волонтерам вручили нагороди, а до пам'ятника Кобзареві поклали квіти. У цей час біля координаційного центру волонтерів розгорнули інсталяцію з уламків та залишків снарядів, розписаних прапорів України та стягів військових підрозділів. Є тут і триколор – до лілиць. Ми пропонуємо мешканцям міста та гостям залишити побажання для наших військових та витерти прапор, прапор російський, ноги, тим самим підтримуючи наші збройні сили. І сьогоднішнє привітання, бо справжні захисники зараз знаходяться на лінії фронту, захищають нас з вами, тому ми пропонуємо наше привітання, наші побажання конвертувати в гривні. Ми збираємо гроші на тепловізори. Представники Олександрійського центру сучасного мистецтва тут анонсують свій черговий аукціон, на якому лотами стали розмальовані тубуси від снарядів. Аукціон художніх робіт буде проводитись в онлайні на платформі Instagram OCSM – Олександрійський центр сучасного мистецтва. Кожен тубус, їх чотири, розписаний індивідуально кожним із художників, представником Олександрійського центру сучасного мистецтва. З нагоди Дня захисників і захисниць олександрійські митці також влаштували неординарний атракціон. За символічний донат кожен бажаючий міг вистрілити в Путіна. Кожному з нас зараз дуже хотілося стрельнути в Путіна. Ми даємо цю можливість в такому от форматі. Відчути цю радість від смерті диктатора. Наша знімальна група теж скористалася можливістю поцілити у ворога. Опа! Промазати не гріх, гріх не стрільнути. Тож, хіба можна у такий святий святковий день грішити? Ще один атракціон підготували працівники сфери культури. Протягом всього дня вулицями міста гуляло бавовнятко. Добрий день, я бавовнятко. Символ Збройних сил України. І малеча, і дорослі із задоволенням фотографувалися з міфічною істотою, що стала символом українського супротиву. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.